У понеділок правоохоронці Дніпра затримали чоловіка, який вбив свого знайомого, а потім розчленував його, щоб приховати сліди злочину. Про це повідомляє Головне управління Національної поліції. У вересні в Новокодацькому районі у водоймі було виявлено фрагменти людського тіла. Особу померлого встановили. Ним виявився 42-річний місцевий мешканець. В ході досудового розслідування поліцейські оголосили у розшук можливого підозрюваного у скоєнні вбивства. І вчора затримали 32-річного дніпрянина, коли той намагався виїхати за межі міста Дніпра на приміському автобусі. Як виявилось, підозрюваний раніше був засуджений. Наразі затриманий зізнався, що вчинив вбивство, коли вони посварились з потерпілим під час розпиття алкогольних напоїв, а потім кухонним ножем розчленував труп, щоб легше було позбутися тіла та приховати сліди. За вчинення умисного вбивства чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.